На півночі Перу нашестя гігантських африканських равликів. Це один із найнебезпечніших видів для людини. Крім того, що равлики отруйні, вони зазвичай живуть у смітті, не гребують і щурячим послідом, тож можуть стати рознощиками інфекцій. Місцевих закликають не брати равликів до рук і одразу викликати працівників санепідемстанції. Равликів стає все більше. Я дуже налякана, адже вони отруйні. Ось бачите, штурмують мою стіну. Щоб їх знищити, я посипаю їх сіллю.